Вперше за час війни до Києва приїхав прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Він уже зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Орбан заявив, що його візит до Києва пов'язаний із головуванням Будапешта у Європейському Союзі. Мета угорського головування – зробити свій внесок у розв'язання проблем, що стоять перед Європейським Союзом. Тому моя перша поїздка була до Києва, заявив він. У Кремлі вже встигли відреагувати на візит Орбана. За словами речника Путіна, Кремль нічого не очікує від візиту прем'єра до Києва. Також Дмитрий Пісков заявив, що Будапешт не контактував із Москвою перед поїздкою Орбана до України. Ми нічого не очікуємо. Це не нам треба коментувати. Понятно, что Венгрия, которая стала председательствовать в этом периоде в ЕС, разумеется, она должна выполнять свои функции. Поэтому в данном случае, я думаю, здесь будет превалировать именно обязанности в разрезе брюссельских интересов, а не в разрезе национальных интересов Венгрии. В этом плане Орбан, конечно, хорошо известен как политик, который весьма жестко умеет отстаивать интересы своей страны. Нагадаю, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан прибув до Києва вперше з початку повномасштабного російського вторгнення. Загалом він не відвідував українську столицю понад 10 років. Очікують, що Орбан проведе зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Сторони обговорять можливість встановлення миру, а також поточні питання українсько-угорських двосторонніх відносин. Сам прем'єр-міністр Угорщини відомий своїми проросійськими поглядами і пообіцяв в інтерв'ю напередодні візиту перший крок до встановлення миру в Україні.